Це протезист Олексій Яценко. Після університету близько 4 років тому почав працювати за фахом. Вдосконалюється й зараз. Зокрема, був у Сполучених Штатах Америки та Словаччині, де переймав досвід колег. Олексій каже, людей, які зазнали ампутації, потрібно вчити багатьом речам. І це може тривати декілька місяців. Нам треба в першу чергу розвинути м'язи, які відповідають за ходіння, за керування протезом. Ми навчаємо людину ходити на протезі, тому що моя задача, щоб правильно показати фазу там переносу ваги, як людина може повертатися з цим протезом, тобто оберти, як краще там, наприклад, сідати, як себе вести на пересічній місцевості та підлаштувати налаштування протезу під анатомічні особливості людини. Технік-протезистка Наталя Брашко мала іншу спеціальність, але останні 7 років працює з виготовленням куксоприймачів. Каже, до кожної людини необхідний індивідуальний підхід. Виготовляючи куксоприймачі, потрібно враховувати анатомічні особливості тіла та вагу. Якщо первична ампутація, кукса довго вона приймає, в одних там півроку вистачає, а в других це рік. Тобто вона тікає і наоборот худіє, і так же ж самі розумієте, що таке свіжа ампутація, мишці ж становляться на місто. Оце куксоприймач, оце тільки гомілка, а у нас там відро. Це тут піділеновий кладеж, це робиться для гомілок. Для стегон дуже рідко. Ну, а далі вирізаємо все по зліпочку. Тобто, коли виливаємо, це все вирізається, все по людині. І при примірці все це підганяється. Центр протезування та реабілітації «Сміливий крок» у Запоріжжі відкрили 4 місяці тому за грантові кошти від посольства Словаччини – 52 тисячі євро, розповідає керівниця Наталія Рудич. За її словами, до них вже звернулися 20 людей – цивільні, діти та дорослі, а також ветерани російсько-української війни. Всі не лише із Запоріжжя та області, а й з інших регіонів України. Попередньо навіть люди скидають фотографії, якщо у нас лежать пацієнти десь в інших регіонах або в лікарні і ще загоюються, у них формуються культя. Вони попередньо консультуються з протезистом, отримують консультацію, а потім вже протезист вибудовує графік, як ми кажемо, алгоритм самого протезування. Тому що на базі протезного так само є додатково допротезова реабілітація, саме протезування і післяпротезова реабілітація. За словами Наталії Рудича, через обстріли окупантами України кількість людей, які зазнають травматичних ампутацій, нині зростає. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.